Наше підприємство виробляє шпон строганий, шпон зрощений і шпон для обгортування різних виробів з деревини. Основним ринком нашої компанії є на сьогодні країни Європи, а також розвиваємо нові ринки, такі як Північна Америка. Ми фактично працюємо більшість з виробниками, тому що наша специфіка нашої продукції є такою, яка вона не є там для широкого споживача. Ми дійшли вже до рівня стосунків з нашими партнерами ділових, які називаються, зокрема, з компанією «Ікея», генеральний постачальник. Ми пройшли спеціальну перевірку, яка називається «Айвей», в минулому 2018 році, і отримали статус офіційного постачальника. Сировиною для нашої продукції слугує деревина, яка росте в Україні, а також яку ми закуповуємо у всьому світі. Ми в Канаді, перший досвід нас, то ми купували до нашого обладнання через Бразилію, в Канаді купували комплектуючі. Взагалі, співпрацю з Канадою, з любими новими ринками ми розпочинаємо з виставок, тобто міжнародних таких великих заходів, на яких ми спілкуємося, знайомимося з потенційними споживачами нашої продукції. Перші контакти у нас відбулися ще, напевно, років 5 назад, десь в 13-му році, як ми були на виставці, і ми познайомилися з багатьма представниками канадського бізнесу. І в процесі спілкування, співпраці ми розвинули наші стосунки до товарної партії нашої продукції. Спочатку були зразки, потім такі випробувальні зразки, і пішла перша партія. Ситуація складалась так, що ми дійшли вже до конкретної, контракт, це десь на протязі 2 років. Наша продукція є специфічною, і ми намагаємося забезпечити всі вимоги клієнта, тому що є багато факторів, які треба все обговорити детально, зробити пробні зразки, зробити декілька варіантів наших пропозицій, які би клієнта влаштували. Це дуже такий процес, він не швидкий, він не може бути швидким. Це невеликі партії були, але які б невеликі, дуже невеликі, ті маленькі посилочки, вони мали б дивитися, спробувати в своєму виробництві, чи воно підходить, як воно себе зарекомендує і так далі. Якість. А для Канади ми зрозуміли, що бути успішним на ринку Канади необхідна якість в першу чергу. Ціна для внутрішнього ринку України і для експортних поставок в Канаду не відрізняється. Кількість. 95% нашої продукції споживає експорт. Тобто в Україні ми забезпечуємо все, що можна, немає споживачів. Бо тому що це виробництво, які, можливо, з'являться в Україні, але поки що їх немає в промисловому такому варіанті, який би вони мали бути. Цей ринок виявився чутливим для ведення сталого бізнесу. Ми на певному етапі розвитку підприємства
зрозуміли, що для того, щоб розвивати підприємство і виводити його на нові рівні, необхідно відповідати міжнародним стандартам, і, зокрема, стандарту нагляду за легальністю деревини FSC. Ми прийшли до цього, і ми, ринкова ситуація, і сама наша еволюція, змусила нас це розробити.